Відверті жести та лайливі викрики. Саме так пройшов перший сольний концерт 16-річної Маші Полякової. Свій панк-рок гурт «Шви» молода співачка створила ще рік тому. А от репертуар презентувала на нещодавній тік-ток-вечірці. І якщо на концерті дівчина зібрала чимало схвальних оплесків, то у мережі Машині матюки не обговорив лише ледачий. Жах, аж вухам боляче. Одні крики і мати. Просто слів нема. Ніби і голос є, але все решта повний жах. Не ганьби свою маму. Скільки матів? Лексикону нуль. Це жах. Від такого привселюдного обурення накипіло і у самої королеви ночі, і за сумісництвом мами Маші Олі Полякової. Не можу сказати, що я підтримую мати в піснях. Але якщо ви послухали, коли-небудь поінтересувалися музикою, яку слухають ваші діти, то ви б дуже удивились. Тому що робить Маша, це просто сказочки. Співачка заявила, що підтримує будь-які казочки своєї доньки, навіть якщо і сама буде не готова до такої відвертості. Вона розвивається в такому направлінні. Це її право. Я можу навіть не бути на її стороні, але підтримувати її я буду завжди. Мами такі мами, так? Можу і підтримувати буду завжди. Мабуть, це правильно. Мабуть. Ну, давайте ми можемо просто зараз поговорити з дитячим психологом. Вона є у нас на зв'язку, Анастасія Тарасова, яка розкаже нам, як правильно реагувати на дитячу лайку. Анастасія, вітаємо, вітаємо вас. Скажіть, як правильно реагувати, коли... Я вас вітаю. Коли почули лайку від дитини, і чому от пісні, наприклад, з поганими словами так подобаються дітям? Всіх вітаю. Розкажу вам такий момент. Дивіться, коли ми лаємось, це дуже яскраво відображує наші відчуття, наші емоції. І навіть ви знаєте самі, коли ми зробимо собі боляче, так хочеться сказати таке якесь слово, таку лайку тільки добру, не так? І нам стає трошки краще. І тут момент з підлітками, да, та дітьми, які користуються такими словами, вони хочуть себе трішки почувати вільними, так? І за рахунок того, що це не дозволено, і вони собі дозволяють, вони почувають себе набагато старшими. І тут момент, як реагувати, як мамі, так і батьку, що робити, коли ми чуємо від дитини таке. По-перше, що треба зробити? Зараз скажу на українській мові, забула. Пояснити дитині, що означає ця лайка конкретно, так? Тому що багато хто з дітей, вони вживають ці лайки, але не розуміють їхнього значення, бо вони чують, що це круто, і тому і вживають. А коли вони розуміють значення цієї лайки, вони більш свідомо підходять до вживання цього слова. Тому важливо батькам просто дитині пояснити, що вона значить. Це по-перше. Питання підтримувати дитину чи не підтримувати – це не питання, тому що дитину ми завжди маємо підтримувати, бо це наша дитина. І, так, але ж ви розумієте, що це, коли ми це чуємо... може сприйматися? Можливо, можливо тільки. Я не впевнений, я запитую вас, це може призвести до якогось відчуття вседозволеності? Ну, тобто, якщо вже такі ініціативи підтримуються, то там, не знаю, ще щось можна робити? Ми не знаємо. Я вас розумію, так, це дійсно відчувається, що якщо мене мама підтримує, коли я лаюсь, то якщо мені це можна, так, то мені можна і щось інше. Але дивіться, коли батьки розповідають, що воно значить, так, і що це, тим паче, дивіться, не просто, що це значить то-то-то, так, а коли ми розповідаємо дитині більш глибше, самі розбираємося у цьому питанні, так, розказуємо, що це енергетично дуже погано, коли людина лається, так, тому що вона втрачає свою енергію, тому що вона
таким чином виглядає не з, ну, не з яскравої такої своєї сторони, так її не так восприймається, да, на по-іншому. І тоді в дитини не виникає такого почуття вседозволеності, тому що дитинка розуміє, що вона робить. І у даній ситуації це найкращий вихід дати своїм дітям зрозуміти, що вони роблять, коли вони лаються, так? І яка лайка може бути дозволена, тому що щось ми і кажемо самі, да, в такому битовому моменті. Дякую. А щось не маємо зовсім казати. Так, ситуативно, щоб не робити з цього норму. Ну, головне, вкотре зрозуміло, що з дітьми треба розмовляти, так, пояснювати, і пояснювати. Роз'яснювати. Дякуємо, з нами була психологиня. Тільки так. Анастасія Тарасова, яка розклала нам, як правильно реагувати на дитячу лайку і чи в усіх експериментах дитину варто підтримувати. Ну, от так, я, до речі, ну, запитаємо у людей, так? Запитаємо, але я знаю, що, до речі, як мама, думаю, що можливо, що Оля і не підтримала Машу, так от Машу, ну, але так, все одно... За кадром там, ах ти ж! Так, так, і але все одно, да, вона ж не може Люба, свою, ну, донечку не підтримати, так. Так.